Брати чи не брати – до рук повістку. Над цим сьогодні міркують усі юнаки від 20 до 27 років. У розпалі весняна призовна кампанія, план мінімум на область – 1400 осіб. З 7 квітня по 22 травня пройде весняний призов 2015 року. На Хмельниччину сплановано близько 1400 юнаків віком з 20 до 27 років. Поставлене завдання військовим обіцяють виконати. Сподіваються на краще, але готуються до гіршого. Тим паче, що негативні прецеденти вже були. Цей призов мав бути відбутися ще осінню 2014 року. Но по деяким причинам він не відбувся, так як у нас проводилась третя черга часткової мобілізації. Значить, тоді ми визивали близько 21 тисячі призовників, я говорю це за Хмельницьку область. І прийшло десь чуть-чуть більше половини. Хтось, як кажуть, скосив, а когось списали медики. Констатують, стан здоров'я призовників з кожним роком гіршає. Це в основному захворювання опорно-рухового апарату, це сколіози, плоскоступість, значно погіршується зір. І, можливо, я б ще визначила такі, як підвищення тиску. Більша схильність до гіпертонії, НЦД по гіпертонічному типу. Це такі основні захворювання, які можемо спостерігати у хлопців призовного віку. Як не дивно, втім, більшість із таких діагнозів – не привід для звільнення від служби. Непридатними визнають лише тих, чиї недуги задавнені. Це хвороби, які порушують основні функції, розумієте? Якщо є порушення функцій тих самих функцій серцево-судинної системи, чи функції опорно-рухового апарату. Оце основне порушення функції. Десь чоловік 200 за призов буває непридатних. Решту чекають у лавах армії. Завбачливо просять не ховатися і нагадують про відповідальність. Є прокуратура, військова прокуратура і військова служба правопорядку. Ну і так як вони ще призовного віку, значить займаються Міністерством внутрішніх справ. Військовими додають, відповідальність не варто сприймати як залякування. Служити треба, адже це громадянський обов'язок кожного. Тим паче, що призваних навесні служба в АТО не чекатиме. Як гарантія – президентський указ. Не піти служити не можна. Треба виконувати свій обов'язок перед державою. Ну, не мужчина той, який не служив в армії. Я нікого не залякую. Якщо президент сказав, що туди ніхто не попаде, значить не попаде. Оксана Чушкіна, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.